Друзі, вітаю! З вами Андрій Тетерук, рух опору «Вільна Україна». І ми хочемо прозвітувати про ще один день, який наближає нас до перемоги. Сьогодні ми разом з другом Кабулом приїжджали на допомогу щодо вишколу однієї з територіальних громад Київської області. І насправді ми бачимо дуже високий потенціал. Потенціал, який реалізується тим, що дуже багато людей записуються до територіальних громад, дуже багато людей готові захищати свою землю, свої домівки зі зброєю в руках. Ми лише допомагаємо їм розуміти, як правильно поводитися зі зброєю, як бути ефективними в бою і як захищатись у разі поранення. Всі ці речі, щоденний вишкіл, зміцнюють нас. А ворога, безумовно, при зустрічі будуть знищувати. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб національний спротив був ефективним проти агресії Російської Федерації, щоб кожен громадянин знав, вмів і ефективно використовував зброю проти тих, хто прийшов нас вбивати. Скоріше за все, знищеними будуть вони, а ми будемо святкувати нашу перемогу. Дякую всім за підтримку, дякую всім волонтерам, дякую всім, хто підтримує наших славетних військових. Надзвичайно важливо розуміти, чим ти можеш бути корисним для своєї країни. Можеш тримати зброю – вступай до Збройних сил, підрозділів територіальної оборони або добровольчих формувань територіальних громад. Будь громадянином своєї країни, який усвідомлює свою відповідальність. Можеш – допомагай волонтерством. Можеш – займайся бізнесом, сплачуй податки і роби нашу країну сильнішою. Але всі ми разом робимо спільну справу, робимо нашу країну сильнішою, а ворога слабшим. Саме це приведе до нашої перемоги. Дякую всім. Перемога буде за нами.